Сергей Нижний, именем которого мы решили назвать Киевскую школу государственного управления. Это был человек, который все делал для того, чтобы Украина менялась. Он, используя все свои возможности, связи, контакты, вытягивал наверх самых лучших людей. Поэтому мы и назвали школу для того, чтобы выполнить то, что хотел Сергей. Это сделать так, чтобы власть была профессиональной, порядочной. Публичная власть, государственная власть – это квинтэссенция всего – бизнеса, образования, медицины. Потому что именно от качества власти зависит качество всего остальной части жизни. Ця ініціатива, вона надзвичайно важлива для системної інституційної розбудови країни і економічного успіху, і міжнародного авторитету, і успішне майбутнє країни неможливо без професійного державного управління. Щоб захищати наші національні інтереси, треба мати дуже багато знань, повірте. Я вважаю, що за 10 років ми дійсно можемо зробити нове покоління не з точки зору віку, а з точки зору підготовки. Це можуть бути люди, які 30 років на державній службі. Дай Боже, вони прийдуть, отримують нові знання і нові навички. Це буде дуже круто.